Перевірити котел перед запуском. Після майже 9-місячного відпочинку перед початком роботи газове обладнання обов'язково треба перевірити на надійність та виконати профілактичні роботи, запевняють фахівці. Звертатися краще до майстрів, які мають відповідні документи і сертифікати. Так ви обезпечите себе від шахраїв. Перевірка газового обладнання перед сезоном коштує близько 200 гривень. Головне – не чіпати систему самостійно. Також майстри нарікають, що якість газу останні роки незадовільна. Тому котли швидше псуються і забруднюються, а це у свою чергу призводить до суттєвих енерговтрат. Щокілька років потрібно проводити повну чистку котла, аби він працював безпечніше та економніше. Ця камера згорання, тобто те, що працює постійно, це теплообмінник, на який сідає сажа, його мусить чистити, чиститься горілка і настраюється газовий клапан на відповідний тиск. Чому? Тому що на сьогоднішній день газ бажає бути кращим. Раз у рік я пишу заяву у газове господарство, що як от, і вони приїжджають, чистять. Чистимо. Котел причищаємо, щоб працював. А як же перевірка повинна бути газова? Абсолютно не в курсі, над цим не задумувався. Він уже стільки відпрацював, що треба новий купляти. Спеціально обучений чоловік у нас є, приїжджає по дзвінку, знає, який котел, знає, які у нас є проблеми з цим котлом. І от перед отопительним сезоном він кожен рік нам приїжджає. Можуть забиватися форсунки, канали, тим більше котли в основному турбіровані стоять, і турбіну чистити треба. Чим більше мусора, тим хуже він працює.